Українські тенісистки зіграють проти Японії оптимальним складом. Збірна України гратиме на Євробаскеті 2022 в Італії або Чехії. Одна краща за іншу – хет-трик сезону в НХЛ. Жіноча збірна України з тенісу оприлюднила заявку на матч з Японією у Кубку Федерації, який тепер носить ім'я легендарної тенісистки Біллі Джин Кінг. Команда боротиметься за місце в фіналі кваліфікації турніру. Їй не допоможе тимчасово відсторонена за порушення антидопінгових правил друга ракетка країни Даяна Ястремська. Тож на корти в Чорноморську 16-17 квітня вийдуть Еліна Світоліна, Марта Костюк, Катерина Завадська, Людмила і Надія Кіченок. Чекають на Одещині у складі суперниць серед інших і Наомі Осаку, але чи приїде в Україну друга ракетка світу, стане відомо за декілька днів. А тим часом Еліна Світоліна завершила свої вдалі виступи в Майамі. Перша ракетка України вперше в кар'єрі дійшла там на мастерзі до півфіналу, де все-таки поступилася лідерці світового рейтингу австралійці Ешлі Барті. Поєдинок пройшов повністю за переваги Барті, яка взяла впевнено як перший сет, так і другий. Тенісистки на корті провели майже півтори години. І за цей час українка зробила два ейси і програла 5 геймів на своїй подачі. Як результат 6-3-6-3 на користь Ешлі Барті. У титульному матчі австралійка зіграє проти канадки Б'янки Андрієску. Пандемія коронавірусу внесла корективи в змагання найкращих спортсменів-студентів. Міжнародна федерація університетського спорту прийняла рішення перенести літню всесвітню універсіаду на наступний рік. Повідомляється, що назва змагання і його логотип будуть збережені. 31-ша літня універсіада мала пройти з 8 по 19 серпня 2021 року в китайському Чэнду. Отже, тепер наступного року Китай, окрім зимової олімпіади, прийматиме і літню універсіаду. Міжнародна федерація баскетболу назвала дату жеребкування Євробаскету 2022. Своїх суперників по групах, команди, серед яких і збірна України, дізнаються 29 квітня. Також було оголошено склад кошиків для жеребкування. І підопічні Айнарса Багацькіса потрапили до четвертого квартету разом з Німеччиною, Фінляндією та Грузією. Чемпіонат Європи пройде з 1 по 18 вересня 2022 року в чотирьох країнах – Німеччині, Грузії, Італії та Чехії. А значить, на 100% ми грати або в Італії, або в Чехії. Адже збірні двох інших країн-господарок з нами в одну групу не потраплять. Фінал Кубка України з баскетболу серед чоловіків перенесено в Київ. Ще від початку матч планувалося грати в столиці 4 квітня. Але коли нещодавно Київ помістили до червоної карантинної зони, його перенесли до більш безпечного Запоріжжя, аби він пройшов за присутності вболівальників. Втім, з 3 квітня і тут вводиться жорсткий карантин через спалах коронавірусу. І тому гру повернули до Києва. Головний трофей розіграють будівельник та черкаські мавпи. І аби побачити фінал, у шанувальників баскетболу немає іншого варіанту, як вмикати телеканал «Ікспорт» 4 квітня о 16:55, коли розпочнеться пряма трансляція головного матчу Кубка України. Результативна гра Олексія Леня не допомогла Вашингтону обіграти Детройт. У черговому матчі NBA український центровий вийшов у стартовому складі і провів на майданчику 21 хвилину. За відведений час Лень набрав 14 очок, реалізував 7 двоочкових та відзначився 5 підбираннями. Такий показник дозволив Олексію стати третім за результативністю гравцем у своїй команді. Сам поєдинок завершився розгромною перемогою Детройта 120-91. У східній конференції Wizards йдуть на 12-му місці. Детройт тут 15-й. Фантастичний хет-трик Меттью Барзала. У НХЛ поєдинок між Айлендерс та Вашингтоном запам'ятався глядачам не тільки 12 закинутими шайбами, а ще й ефектними китками нападника острів'ян. Зокрема, коли Барзал закидав свою першу шайбу, він підхопив її у своїй зоні, пройшов захисників Capitals і ефектно переграв голкіпера. Не менш яскравим вийшов і наступний гол форварда. Він відзначився з розвороту. Крапку у матчі поставив все той же Барзал. Нападник наче битою вгатив шайбу у ворота. Отож, 8-4 на користь Айлендерс. Сьогодні, 2 квітня, свій другий матч у півфінальній серії плей-офф Української хокейної ліги проведуть чинний чемпіон України Кременчук та Сокіл. У попередній зустрічі підопічні Олега Шафаренка зуміли переграти на виїзді містян. Перемогу киянам 2-1 приніс скидок Андрія Смірнова. Тож тепер команда Олександра Савицького спробує реабілітуватися перед власними вболівальниками і зрівняти рахунок у серії, яка триває до 4 перемог. Пряма трансляція поєдинку розпочнеться одразу після нашого випуску о 17:50. 55.
Трохи більше доби залишається до бою за звання чемпіона світу за версією WBO у напівлегкій вазі. У Дубаї володар поясу Джеймел Херінг захищатиме титул у поєдинку з екс-чемпіоном у двох вагових категоріях Карлом Фремптоном. На цей бій чекали більше року, його двічі переносили, а суперники ведуть себе так, наче проведуть тренування з підвищеною відповідальністю. Ось і на зважуванні, яке виявило Фремптона на 200 грамів, вони буденно потиснули один одному руки. Вибух емоцій, очевидно, відбудеться 3 квітня у прямій трансляції о 23:10 на телеканалі «Ікспорт». Ще не торкнувся м'яча, як побачив перед собою червону картку. Одне з найшвидших вилучень у футбольній історії відбулося у Бразилії. Під час поєдинку Ботафого та Трезі нападник Ботафого Кайо Вілкер вже на 10-й секунді порушив правила. Ударом з двох ніг повалив футболіста Трезі, за що заслужено отримав червону картку. Ну а матч завершився з рахунком 1-0 на користь Трезі. Найкращий тренер прем'єр-ліги 2018 року Едді Хоу є головним кандидатом на посаду керманича шотландського Селтіка. Колишній наставник скромного Борнмута, який під орудою Хоу вперше зіграв у вищому англійському дивізіоні, має зайняти місце Ніла Леннона, який у лютому пішов у відставку через те, що Селтік програв чемпіонський титул Глазго Рейнджерс. Наразі виконуючим обов'язки головного тренера Селтіка є Джон Кеннеді, але, схоже, префікс ВО з нього не знімуть. Після майже двотижневої паузи англійська прем'єр-ліга повертається потужним поєдинком. Лідер чемпіонату Манчестер Сіті 3 квітня зіграє на виїзді з Лестером, який йде третім. Безумовно, фаворитом є гості. Букмекери дають на перемогу Ман-Сіті коефіцієнт 1,54. На нічию 4,40, на Лестер 6,50. Манчестерці 71 очка в активі 33 здобули на чужому полі. Це другий показник в сезоні. До того ж, на відміну від Манчестер Сіті, в яких лазарет порожній, у господарів одразу 7 травмованих футболістів.